Перше питання на порядку денному – відвідання французькими парламентарями окупованої Автономної Республіки Крим. Як ви знаєте, з 23 по 25 липня цього року група депутатів національних зборів та Сенату Франції без згоди української сторони, всупереч нормам міжнародного права та національного законодавства України, всупереч резолюції Генеральної асамблеї ООН від 27 березня 2014 року про територіальну цілісність України, здійснила візит до окупованої території Крим та провела в містах Севастополь та Ялта зустрічі з так званою місцевою владою. Одразу після отримання відповідної інформації про наміри парламентарів здійснити такий візит, українська сторона вжила низку важливих заходів. Зокрема, перш за все, посол України у Франції здійснив відповідний дипломатичний демарш французькій стороні. По-друге, 22 липня цього року було оприлюднено заяву МЗС України, в якій зазначена поїздка французьких парламентарів була кваліфікована як безвідповідальний крок, вияв неповаги до державного суверенітету України, свідоме нехтування законодавством України, нормами міжнародного права та політикою Франції та Європейського Союзу щодо невизнання окупації та анексії АРК Крим та міста Севастополь. По-третє, було ініційовано протестні кроки на парламентському рівні, зокрема, було здійснено звернення голови Верховної Ради України на адресу парламенту Франції. Було підготовлено для оприлюднення у провідних французьких ЗМІ відкритий лист посла України у Франції, адресований керівнику парламентської делегації Франції. Також було ініційовано підготовку та оприлюднення спеціальної заяви репрезентативного комітету українців Франції. Ми категорично засуджуємо візит групи депутатів парламенту Франції до тимчасово окупованого Криму. Ще раз наголошуємо, що така поїздка суперечить нормам міжнародного права та національному законодавству України і політиці Європейського Союзу з невизнання незаконної окупації та анексії Криму. За результатами вжитих українською стороною заходів, офіційний Париж також засудив цю поїздку. 25 липня цього року МЗС України внесло пропозиції компетентним органам України щодо застосування до зазначених громадян визначених законодавством України обмежень, і, зокрема, заборони на в'їзд на територію України. Українська сторона також направила відповідні ноти всім державам про порядок в'їзду на тимчасово окуповану територію України та виїзду з неї. Ми вкотре закликаємо всіх іноземних громадян чітко дотримуватися законодавства України та норм міжнародного права. В Україні адекватно реагуватимуть на будь-які факти порушення встановленого порядку. І до порушників будуть застосовані відповідні заходи, визначені законодавством України.